13 грудня дендропарк Олександрія розпочав продаж головного атрибуту нового року, а саме ялинок під зріз, ціни на які стартують від 240 до 480 гривень. А що потрібно знати про ялинки в контейнерах та про що зазвичай мовчать їх продавці, спробуємо дізнатися. Прикрашання на Новий рік живого хвойного деревця – одна з найдавніших традицій. А от вибір хвойної красуні в контейнері – ідея для українців відносно нова. Ми звикли називати живими ялинки і сосни, які такими якраз вже не можна вважати, адже вони зрубані. По-справжньому живим можна назвати тільки те деревце, яке потрапляє в наш дім в контейнері і теоретично після свят може бути висаджено в ґрунт. Але при виборі головного атрибуту нового року потрібно зважати на всі за і проти. Дендропарк Олександрія пропонує як зрізані, так і в контейнерах, але у кожної є як свої переваги, так і недоліки. Вам потрібно зрозуміти, що зрізана ялинка, вона має такі переваги, як те, що вона спеціально вирощена для Нового року. І в подальшому цю ялинку можна віддати до будь-якого зоопарку, де нею з радістю поласують тваринки. В той же час рослинки, які зростають в контейнері, ми повинні розуміти, що зима – це вже період спокою. В них і зупинився повністю сокорух. Ось тут потрібно розуміти, чи здатні ви забезпечити температурний режим для деревця, щоб воно вижило після новорічних свят. Бо ж в гонитві за модними тенденціями, добрими намірами і піклуванням про природу можна нашкодити ялинці не менше, ніж купувати вже зрубану. Якщо ви все-таки обрали ялинку в контейнері, вам треба зважити на деякі аспекти догляду за нею. По-перше, така ялинка бажано, щоб знаходилась або в неопалюваному приміщенні, тобто температура до неї не досягала більше плюс 15 градусів, або ж, якщо ви заносите все-таки в її приміщення, треба, щоб вона простояла там не більше 2 днів, а потім винести її знову в неопалюване приміщення. Якщо ж у вас ялинка простояла більше 2 днів, в опалюваному приміщенні вам потрібно до весни, тобто до настання плюсових температур на вулиці, утримувати її в неопалюваному приміщенні. Інакше така ялинка буде хворіти, і вам прийдеться ще цілий рік її адаптувати до життя в ґрунті. При відчутті заробітків продавці хвойних не втомлюються нахвалювати саме цей варіант вибору деревця. Він справді більш гуманніший, ніж, приміром, зрізана чи модна синтетична красуня, яка за кілька років стане неутилізованим сміттям. Але цінова політика дійсно різниця. Якщо за зрізану ви викладете найбільше 480 гривень, то за ялинку в контейнері такого ж розміру доведеться віддати вже близько 1000 гривень. І ще, про що вам ніколи не скажуть продавці, то це про небажаних гостей, які можуть потрапити в ваш дім разом з таким деревцем. У мене в самої був негативний досвід утримання ялинки в контейнері на Новий рік в приміщенні. Ми занесли ялинку сизу в приміщення, десь вона була 1,5 метра, в великому контейнері. Вона була важка, її треба було постійно поливати, слідкувати, а потім, що в нас виявився сюрприз, в ній виявився мурашник. В приміщенні, де знаходяться тваринки і люди, використовувати пестициди проти мурах – це досить нелогічно. Тому нам довелося її швидко переносити в інше приміщення, яке також опалювалося, спеціально підтримувало температуру для цієї ялинки. І потім ще ми її майже 1,5 роки реанімували, тому що в неї спадала хвоя, вона дуже хворіла. Ще є час для вибору саме вашого варіанту ялинки, але потрібно зважати на всі плюси та мінуси будь-якого рішення та обирати деревце обдумано. І лише в такому випадку ви отримаєте святковий новорічний настрій та як варіант нового жителя в вашому саду.